Це ярмарок вакансій у Кременчуці. На ньому роботу пропонують на понад 25 підприємствах та установах, розповідає начальник відділу обласного центру зайнятості Галина Поліцькова. За її словами, на цьому ярмарку представлено більше 500 вакансій. І роботодавці не тільки міста Кременчука, тут навіть є роботодавці із горішніх Плавнів. Ми активно залучаємо трудові ресурси з наближених до Кременчука районів. І сьогодні тут присутні і Семенівка, і Глобино, і Козельщина, і Кобиляцькі пошукачі роботи. Дуже багато мешканців цих районів вже працюють на наших підприємствах, тому що в регіоні це саме велике місто, де дуже багато бюджетоутворюючих підприємств, таких як «Укртатнафта», вагонобудівний завод, сталеварний завод, завод дорожніх машин, «Автокрас», колісний завод. Директор Кременчуцького міськрайонного центру зайнятості Віктор Калашник розповідає, на ярмарок вакансій прийшло майже 2000 осіб. Мета сьогоднішнього заходу – з'єднати підприємства, відділи кадрів, шукачами роботи. Роботодавця з'єднати з шукачем роботи. В одному місці, коли є вибір, коли можна отримати дуже багато інформації, поспілкуватися. Тут у нас присутні представники центру зайнятості, представники сектору рекрутингу, який активно шукає працівників на замовлення роботодавців. Є можливість підійти, заповнити анкету, залишити свої координати. І якщо ми підберемо підходящу вакансію, ми оперативно зв'язуємось і таким чином теж задовольняємо потреби роботодавця в робочій силі і відповідно знаходимо людині роботу, яка її шукає. Директор професійного училища Микола Несен прийшов на ярмарок ознайомитись із вакансіями. Я сьогодні отримав дуже багато як керівник інформації про всі промислові підприємства, установи, організації, які представлені. І ми це використаємо з метою вже такої профорієнтаційної, тільки не для вступу в училище, а профорієнтаційної для продовження роботи або ж подальшого навчання, хто це захоче. На ярмарок прийшли 60 учнів професійного училища. Серед них 16-річний Назар Зіновкін. Хлопець пояснює, чому прийшов на ярмарок. Щоб впевнитися, що у нашій країні достатньо роботи і не треба виїжджати за кордон. Андрій Лебеденко на ярмарку шукає вакансію за економічним фахом. Здесь находятся представители тех предприятий, которые работают в Кременчуге, и находятся в основном те, кто связан с кадрами. Поэтому они знают требования к своим специальностям, они знают реальный размер заработных плат и, соответственно, могут предоставить человеку развернутую консультацию, потому что вопрос же всегда стоит в чем? В графике, допустим, работы, в размере зарплаты. Кадровик Ірина Погуляй знайомить шукачів роботи з вакансіями електробудівельного підприємства у Кременчуці. Ірина Погуляй каже, нині на підприємстві не вистачає 12 працівників. Ми пропонуємо такі вакансії. Електромонтажник вторинних ланцюгів, машиніст ДВЗ, енергетик, механік, слюсар з механоскладальних робіт, будівельник нам потрібен, охоронник, прибиральник приміщень. Середня заробітна плата коливається від 6 тисяч гривень до 10-12, там відрядна оплата праці. Прибиральник приміщень, там мінімальна заробітна плата. Начальник відділу обласного центру зайнятості Галина Поліцькова розповіла, з початку цього року в Кременчуці роботодавці запропонували більше 12 тисяч вакансій. З них на понад 50% влаштувалися безробітні, які звернулися до центру зайнятості.